Половина України поринула в темряву. Росія витрачає 67 ракет, щоб поцілити в саму основу життя будь-яких людей будь-де в Україні і провокує в Україні блекаут. Коли я отримав звіти ввечері про хід відновлення енергопостачання, 11 областей мали позначку «Вся область без електрики». Станом на початок ночі поступово підключаємо нові і нові райони. Енергетики, комунальники, ДСНС працюватимуть цілодобово. Росіяни били по ТЕЦ, ТЕС і електропідстанціях у столиці, Київській, Вінницькій, Львівській та Запорізькій областях. І ми з вами фактично пережили блекаут. Треба розуміти, що вчора насправді відбувся блекаут в нашій енергосистемі внаслідок тих обстрілів, які відбулися. І насправді ситуація дуже складна. О 4-й ранку ми змогли об'єднати енергосистему, вона зараз працює як єдина. На сьогодні вже заживлені критичні об'єкти інфраструктури по всій країні. І ми будемо збільшувати обсяги генерації протягом дня. Внаслідок удару росіян – відключення усіх блоків на українських АЕС. Це вперше в історії атомної енергетики в Україні, повідомили в «Енергоатомі». Пояснюють, це було автоматично. Так, система реагувала на низьку частоту в мережі. А Запорізька АЕС у тимчасово окупованому енергодарі взагалі перейшла в режим повного блекауту. 24 листопада вранці Запорізька АЕС отримала живлення власних потреб від енергосистеми України і дизель-генератори відключили. На енергоблоках Рівненської, Південноукраїнської та Хмельницької АЕС триває підготовка до запуску реакторів. Протягом дня за готовності енергосистеми блоки цих станцій будуть підключені до електромережі. Постачання електроенергії для потреб наших громадян та економіки країни буде поновлено. Через неструмлення мережі понад 80 потягів «Укрзалізниці» йдуть із запізненнями. Найбільша затримка маршруту Краматорськ-Київ – майже 13 годин. Також на понад 10 годин спізнюються потяги з Ужгорода до Києва, з Харкова до Ужгорода і сполучення Запоріжжя-Львів та Запоріжжя-Ужгород. Технічно найскладніші затримки – це «Інтерсіті плюс», опалення яких залежить від електромережі, повідомляють в «Укрзалізниці». Пасажирів екіпірують у термоковдри. Тих, хто не встиг на свої рейси, саджають на наступні. Через відсутність електропостачання тимчасово не працюють кілька пунктів пропуску на кордонах з країнами ЄС та Молдовою. На даний момент Солотвино відновив свою роботу. Дзвінкове і Косино, вони через збої в електропостачанні продовжують не функціонувати. Також є ускладнення в роботі пунктів пропуску на кордоні з Молдовою. Низка пунктів пропуску працює тільки для оформлення пішоходів. Не функціонує на даний момент також пункт пропуску Долинське, а в пункті пропуску Орлівка забезпечується пропуск легкових транспортних засобів. Електрика поступово повертається в домівки українців. В той же час по всій країні розгортають пункти незламності. Їх уже понад 4000. У Миколаївській області люди приходять від учора. Намет невеликий, але всередині тепло, є чай і перекус, а також світло та інтернет. Заряджаю гаджет, бо мені треба працювати. Так, чому? Ну як чому? У мене персонал мій телефонує, що їм робити, я маю відповідати своїм працівникам. Часто у людей проблеми не лише зі світлом, але й зі зв'язком. Мобільні оператори працюють із перебоями. Електротранспорт стоїть, але більшість магазинів відкрилися. В деяких дають можливість підзарядитися або випити чаю. Тепло є, і світу тільки нет. Wi-Fi нет. А так все хорошо. Ну нічого, переживемо. Я думаю, все буде добре. Найскладніша ситуація в столиці. Місто залишилося не лише без світла, а й води, подекуди є опалення. Всередині дня київський міський голова прозвітував, водопостачання відновили. Але кияни згадали про бювети. Я набрав 3 балони по 3 літри, по 5 літрів, привіз, а потім подумав і думаю, прийду ще раз. Бо буде та вода чи не буде, тому треба ж її зливати, і пити, і митись, і все. Таке. Замість трамваїв на маршрути вийшли автобуси, в метро. Збільшили інтервали між потягами до 10 хвилин. А ось на Майдані життя вирує. Люди поспішають у своїх справах. Ліхтарики, акумулятори замовляємо для дому, що робити. Будемо виживати. Головне побідити війні з Росією. Українці ладні сидіти без світла, води та тепла, але головне – без росіян. Яна Танчак. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».